Всім привіт! Сьогодні малюємо із Ілонкою кроша. Ілонка буде малювати сама, я буду їй показувати. Да, Ілона? Угу. Кроша яке тіло? Кругле? Так. Очки які? Теж круглі. Два? Так. А носик який? Маленький, кругленький? Ні. Ну так. І червоного кольору, правда? Ні. Не а оченятка такі? Вон такі от теж. Ага, добре. А посмішка яка в нього? Ось така. Угу. А зубки? А зубки є? А скільки зубків? Дві. Два. А ручок скільки? Один. Два. А я думала, що тут просто вуха такі. Вуха зараз будуть. А ніжки які? Ось. Опа. Так. А вушка довгі, да? Угу. Ой. Не поміщається зараз, я зроблю так, щоб поміщалось. Ось такі довгі. Угу. Все. Передавай всім діткам, дітки теж малюють разом з тобою. Угу. Давай малюй, тут кроша. Ну, мені так неудобно. Неудобно? Добре, я туди камеру тобі поверну. Так. Одночко. Йо-йо, чекай, бо не видно нич. Мам, не верти столом. Не вертіть столом? Так. Але я стараюсь. Ти молодець, ти стараєшся посмішку. Ти зубки спочатку малюєш? Так. Ой. Такі гострі. А ну подивися як. Спочатку посмішку намалюй зубки. Розіно получилось. Якийсь бабайошка получилось. Не бабайошка, помогти тобі? Ні. Ні, сама зробиш? Так. Хочу ту. Ну давай ту ще одну, давай. От похоже на яйце. Круг такий, да, як яєчко, да. Одно око. Посмішка. Мам. Посерединці посмішка, бачиш? Так, зубки. Ой. Один. Ой. Молодець. Ну добре, ще другий намалюй. Ой, які зубки гарні. Ух ти. Це самий гарний. Так, звісно. Давай ще носик. Носик де? Прямо під очками. Тут. Малесенький носик. Красиво. Красиво. Давай, бо дітки теж стараються. Давай. Та не треба ще одну? Давай тут намалюй. Круглий. Ні, то що такий буде. Такий буде? Добре, ну най буде такий. Ушка йому гарні великі зроби. От, один. Ох ти! Не вийшло. Не вийшло, бо ти їх роздвинула в боки. Треба було підняти вверх. Не біда, давай ще ручки і ножки намалюй. Ох ти, це такі в нього довгі ноги. Ой. Ну не біда, давай, малюй. Ух ти, а це що таке, ручки? Ух ти, та він вийшов як сонечко. Це сонечко у тебе таке красиве? Ну то ти молодець. Це сонце. Ну давай ще раз намалюємо. Опс. Давай ще раз намалюємо. Давай тут намалюємо. Молодець. Гарний великий круг. Очки великі намалюємо. Одне. Молодець. А що то там? Чого? А що то там? У нього ось такі, ось такі. Я хочу такі. Ну давай. Такі, як у киці? Так. Такі давай зробимо круглесенькі. Давай. Давай круглесенькі. А носик тут такий? Дивіться туди. Дивлюся туди. А носик де був? Прямо під очками, правда? Вон так, під очками. Ну, це неправильно було. Неправильно. Ну, давай роби посмішку і зубки. Посмішку. Ой, які гарні. Ось, бачиш, ти коли потренуєшся, у тебе все виходить. Так,
А давай я покажу, де в тебе ножки будуть закінчуватися. Тут одна, а тут друга. І ось так. А далі домальовую от сюди і так. Добре? Угу. Ух ти, яка ти молодець. Добре, ще тут так потовщення зробимо, добре? Угу. Так, а ручки будуть закінчуватися отут, а починатися тут. Давай намалюю одну. Так. О, такі просто ручки. В нього такі от. Вниз. Ось такі, я діткам покажу. А, ну добре, в боки. Добре. А вушка які? Давай, дивись, я тобі покажу так. Уверх. Вверх, а далі домальовуй. Так, це одно. Угу, ти так рішив. Добре, давай ще одне. Ух ти! Молодець! Тепер розфарбуй нам нашого кроша. Який крош? Блакитного кольору крошик у нас. Так. Да. А то Ілонки є фарби такі гарні. Де в нас, дітки, блакитний колір? І тут блакитний, да? Угу. І тут блакитний. Яким ти хочеш розфарбувати? Хочу синот. Ну, давай, бери. І гарненько фарбуй за країни виходи. Так лагідно. Вон пензликом, як лагідно Ілонка. Це вона не нищить фарби. Лагідно гладить, да? Угу. Ну, давай, фарбуй. Тут водичку тобі покладу. Я ланцюка першого. Давай я поставлю ближче посерединці. Добре, угу. Щоб ви всі бачили, яка ти молодець. Я з першого коту намалювала ланцюка і татур. Лимон осторожний. А я тут буду малювати, добре? Я поставлю сюди, теж буду малювати. Я поруч біля тебе, добре? Угу. Щоб було веселіше. А дітки вже заскучили за садочком. Угу. Я візьму теж собі пензличка, добре? Угу. Я не достаю. А ти не достаєш фарби. Ой, Боже. Вона, бери фарби. Ой. Я сюди поставлю фарби. Так, Ілонка за країни виходить. Гарненько малюють. Нам зубки не закрашувати, бо там вам білі покажуть. Зубки мають бути білі, правильно. Ось так по краю тримаємо контур. Так, гарненько. Як мама розказувала. Так, да, оченятка гарненько. Ой. Угу. Треба на краю на кісточку. А носик коли будемо класти червоний? В самому кінці, коли все висохне, так? Да? Угу. А що буде, якщо ми тепер поставимо? Розтечеся. Розтечеся, да. А якщо розтечеся, ми будемо плакати? Так. Да. Ні, ми не будемо плакати, ми намалюємо ще одного. Угу. Ну давай, давай, швиденько малюй. Не треба спішити. Не треба спішити, щоб акуратно все виходило. Угу. Ну ти просто молодець, ти мене умничка. І дітки теж. І дітки молодець, у них все вийде. Угу. Дітки підпишуться на нас канал, на наш канал, будуть дивитися, що ти нове там малюєш. Ой, і будуть разом з тобою. Ой, присохло. Угу. То зобруча приколочка. Давай, давай. Донечко, малюй, час іде. А дітки тобі теж у коментарях відправлять своїх крошиків малесеньких, да? Угу. І Павлочка гарненький намалює. Так. І Женьки наші дві, привіт їм передаємо, намалюємо. Так. І хлопці наші всі, так? Да? Так. І Толік буде малювати. Толік много раз подивиться. І потім намалює, так? Да? Так. Угу. Всі-всі-всі. А ті, що менші дітки ще, такі дуже-дуже маленькі, мама їм допоможе, правда? Угу. А ті, що вже скоро йдуть у школу, то... Саменькі справляться, правда? Угу. Тому що на початку року, у вересні, ми вже проходили цих мультяшних героїв, правда? Угу. Ми малювали. Але туди ти, Майя Олександрівна, взяла вас всіх на колінка, да? Угу. І по черзі, правда? Угу. Ми намалювали, а потім ви саменькі розфарбували, правда? Так. Да. Ти скучила вже за садочком? Так. Да?
Передаєш своїм вихователям улюбленим привіт? Так. Да? Каже, привіт-привіт. Треба ще червоний. Червоний? Ну, так, давай. А червоних вони є. Як нема? Ну, ще... просто він уже трошечки закінчується, тут, напевно, твій улюблений колір. Так. Все, давай, бери на кінчик пензлика густим концентратом, щоб не капало, бо інакше розтечеться. І акуратненько нашому крошикові зробимо ніс. Он і в мене розтеклося. А що ми робимо? Віджали пензличок, ось так, віджали, він сухенький, і витерли там, куди затекло. І все, ніхто не плаче. Всі задоволені, і все в нас вийшло супер-пупер, правда? Ну, у мене вийшло. Не біда, відіжми і просто підсуши там, ось так. Ну, дякую за увагу. Кажи. Усім привіт! Всім привіт! І з вами була Олександрівна. І Ілонка. Ілонка, і всім пока-пока. Пока-пока, підписуйтеся на наш канал. Всім пока.